Центральний ринок. Поряд з продовольчими товарами люди цікавляться одягом, взуттям, купують розсаду на дачу. Вона опять зацвіте і до морозів буде ягодувати. Миколаївчанка Ганна купує розсаду полуниці. Говорить, висадить на дачі. Планує цього року зібрати урожай. Клубничку купили, будемо садити у себе. Там кусочок у нас є з такого огородика, посадимо для дітей. Продавці лакофарбових виробів говорять, що і в них попит на продукцію є. Незважаючи на війну, люди роблять ремонти. Звісно, так, звісно, покупаю. Чому будемо просто так сидіти? У дівчинка підійшла, говорить, муж воює. Говорить, я сижу одна в чотирьох стінах, що робити? Задрала обої, говорить, буду клеїти обої, буду красити, от і все. Тетяна та Сергій обирають ровер, готові за нього віддати 7 тисяч гривень. Де гроші берете? Воруємо. Заробляємо, де? Говорять, це капіталовкладення, а ще добра економія пального. Бензин дорогий ти купляє. Та й трошки согнати вес. Трошки спортом зайнято. А от продавці будматеріалів та сантехніки говорять, що зараз мало хто цікавиться їхніми товарами. Чи ні? Так, якщо закрити дірку, загородити. Ось такою, от, знаєте, що, пані Пані, курицю загородити, все. Нічого не береться, капець. Налоги не ще платити. І оренду теж. Вот на мелочевке, допустим, берут, потому что запчасти такое, а то, что крупное и дорогое, конечно, это уже реже берется. Водички месяц не было, потом магазин сантехники без воды, это очень плохо. На вулиці Соборній нелюдно. Працює одне вуличне кафе. У сквері пенсіонери грають в шахи та доміно, а на художній алеї свої роботи виставили на продаж два художники. Ми любимо наш город, ми любимо чистоту. Ми несемо, у нас прежде всего виставка, а потім продаж картин. І ми хочемо, как бы, щоб люди іноді відвлекались від цих вистрілів, від цих сирен. Миколаївець Андрій п'є каву у вуличному кафе. Говорить, сирен та вибухів не боїться. Зараз час таке, що опасно відкриватися, наверное, тому все і закрито. Чи не боїтесь ви сидіти, що постійно? Може трохи, але правка вихочеться. Партію шахів виграв миколаївець Володимир. Говорить, у Каштановий сквер приходить грати в шахи щодня. Це його звичний ритм життя і ним поступатися не хоче. А якщо на голову впаде в хаті, то буде краще. Боїмось. Не бояться, мабуть, тільки дураки. Ольга Руда, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.